1986 рік, 26 квітня, п'ятниця. Така ж, як і сьогодні. Батьки відвели до школи дітей і пішли на роботу. Завтра – вихідний. 2013 рік, 26 квітня, п'ятниця. Батьки і діти зібрались біля пам'ятника ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції у Тернопільському парку Національного відродження. Разом згадують, як весняний день 27 років тому поділив звичне життя людей на до і після. Тієї ночі між першою та другою годинами на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції стався потужний вибух. Радіоактивними речовинами забруднено більш ніж 145 тисяч квадратних кілометрів території України, Республіки Білорусь та Російської Федерації. Трагедія у маленькому українському містечку Чорнобиль стала найбільшою техногенною катастрофою в історії людства. За оцінками експертів, впливу чорнобильської радіації зазнали 7 мільйонів людей, з них 3 мільйони українців. На боротьбу з радіацією відправили і військове формування з Тернопільщини. З військовослужбовців запасу був спеціально створений батальйон – військова частина 6033. Люди відірвані від станка, люди відірвані від поля, люди, які вже давно не бачили шеренги військової, були направлені саме в пекло на території станції, проводили дезактивації території, будівлі, крани, за межами гасили пожежі. Їх майже 300 чоловік. Вони гинули, тільки прибувши туди, але ціною власного життя рятували інших. Працювали без жодних інструкцій і правил, просто діяли так, як підкаже розум і серце. Ніхто не здрогнув, ніхто не відказався, ніхто не попросився. І так 45 днів. Перше, саме, що прийшли туди, вони хватали стільки радіації, що ой-ой-ой, як то кажуть, тяжко дуже навіть згадувати. Ті, хто вижили, решту життя відчувають наслідки аварії на собі. Лише у Тернополі живе майже 300 постраждалих від наслідків Чорнобильської катастрофи та учасників ліквідації, які нині є інвалідами. Пенсії чорнобильців на сьогоднішній день невеликі. Це від тисячі до 2000 гривень. Витрати ж на лікування чималі, кажуть чорнобильці, тому просять про допомогу у чиновників. Міська рада разом з товариством «Соціальна аптека» знайшла можливість задовільнити заявку громадської організації спілки чорнобильців міста і підготувала соціальні пакети медикаментозні для потреб чорнобильців. У кожному з соціальних пакетів життєво важливі медикаменти. Загальна сума – це 18 155 гривень. Крім цього, чорнобильцям роздадуть 500 карток знижок на 10-15% в одній з мереж аптек. 26 квітня при пред'явленні посвідчення вони безкоштовно їздитимуть у громадському транспорті. Хтось отримає подяки, хтось може і грошову допомогу. Та чи досить цього, щоб висловити свою вдячність за врятовані життя мільйонів людей? Слава Богу, що ще хто-то залишився живий, що приходять, згадують тих, кого немає серед нас. А це головне, щоб не забувати тих людей, які совершили цей подвиг в перші дні.